Олександре, перед тим як поставити запитання щодо ситуації на фронті на конкретних напрямках, а все ж таки про сьогоднішню імітацію масштабної атаки, яку ми могли спостерігати, таку от демонстрацію. Коли всі завмерли, оскільки була повітряна тривога, було попередження про те, що 13 бортів у повітрі, навіть були здійснені пуски, 4 борти мігів злетіли, і потім раз розвернулися і полетіли назад. Про що може свідчити подібна демонстрація? Я навіть не знаю, як назвати сили, не хочу говорити, але демонстрація того, що може бути запущено по всій Україні. Це ви, для кого, для чого, задля чого? Ви вже дали відповідь, тому що це і є демонстрація. З військової точки зору тут додати нічого. Якщо ми говоримо суто з військового компоненту, то за минулі місяці Росія продовжувала накопичувати ракети різних типів, і крилаті, і балістичні. Дещо українські сили зуміли зіпсувати ворогові плани, тому що було кілька успішних ударів по російських військових об'єктах, де зберігалась, зокрема, балістика, як російські ракети «Іскандер», так і північно-корейські «КН-23». Це дещо змістило плани Росії, тому що вони вже готували і виводили фактично в Брянську область і так само в Воронежську область виводили балістичні ракети для того, щоб їх запускати і були готові. Так само, в принципі, я можу сказати, що фактично з часу минулої атаки повітряної масованої 26 серпня, яка відбувалася, Росія провела кілька фактично масштабних навчань, польотів, які відбувалися, фіксувалися розвідкою так само присутність літаків транспортних типу ІЛ на аеродромах Оленія на північній частині Росії, відповідно, які привозили і підвозили ракети. Тому суто з військової точки зору і часові параметри, і активність, яка відбувалася довкола цих аеродромів, свідчить про те, що до масованих обстрілів Росія готувалась і, в принципі, може бути готовою. І ми це розуміємо. Чому вони не здійснили пуски? Це питання точно з політичної, зовнішньополітичної площини, але точно не з військової. Оцінювати той факт, що це були якісь навчання, тренування, послухайте, вони майже третій рік ведуть повномасштабне вторгнення і застосовують свою авіацію. Що вони могли таким чином вивчити, питання сумнівне. Чисто теоретично, чи могло це бути масштабним навчанням і тренуванням перед пусками реальними, я цього не виключаю. Ми цього не можемо виключити, що Росія може здійснити такі пуски. Але сьогоднішня демонстрація – це правда демонстрація, це сила, це шантаж, це примус, це демонстрація того, що Росія досі має можливість підняти авіацію і завдати ударів по нашій енергетичній системі. Ми це так само розуміємо, тому я не пригадую жодної зустрічі, яка б не відбувалась на зовнішньому рівні за участю чи головнокомандувача Збройних сил, чи міністра оборони, чи президента, де б не піднімалося питання зміцнення української системи протиповітряної оборони. Але все ж вся ця історія сьогодні, яка відбувалася, вона більше все ж таки в політичній площині, ніж військовій. Олександре, і тепер щодо Курського напрямку. Так, інформація від «Нью-Йорк Таймс», що 50 тисяч військових Росії КНДР готуються до масштабного наступу на Курщині. Десь військові експерти так само підтверджують цю інформацію. Насправді, наскільки це є критично для Збройних сил України, і чи може це означати, що ми будемо виводити свої війська з Курська, так, якщо цей наступ розпочнеться? Ну, загалом я можу вам сказати, що цей наступ триває. Зараз триває вже третя фаза, я можу сказати, тому що перша фаза була, яка розпочалася 16-17 вересня, була невдала. Друга фаза – це 10 жовтня цього року. Так само ворог просунувся, мав певні тактичні успіхи. Дійсно, росіянам вдалося повернути певні території під свій контроль. А далі ситуація була стабілізована українськими військами. І зараз от третій етап. Фактично може бути, він уже розпочався. За минулий тиждень фіксувалися атаки в кількох місцях. Фактично це північний переважно напрямок і західний фланг. Видно, що готуються так само підрозділи військ Північної Кореї досить активно. Їх уже чути наші розвідці в перехопленнях, зокрема. І
Мета очевидна – це дійсно спробувати витіснити українські війська. І другий момент – це спробувати змусити наші сили перекидати додаткові резерви на цей напрямок. Тобто зараз Росія, російське командування веде подвійну гру, у них такий подвійний замисел. А от якраз, до речі, от головнокомандувач Збройних сил, який повернувся з цього напрямку буквально, він і зазначив, що ворог прагне змусити українські сили діяти і маневрувати резервами так, яким би цього хотілося, але цього не відбудеться. Бойові дії будуть тривати. На сьогоднішній день я можу сказати, що за минулий тиждень і початок цього тижня, от за понеділок, просування російських військ не зафіксовано. Але треба розуміти, що ситуація ускладнюється, і вони готуються, я думаю, що з прицілом на те, щоб спробувати до кінця року наші сили витіснити, хоча думаю, що навряд чи це вдасться. Курахівський і Покровський напрямки, так? Ворог нас відтискає. Я чула різні, скажімо так, прогнози, аналізи різних воєнних експертів, які говорили, навіть якщо буде все добре, то ми все одно нас будуть відтискати, ми все одно будемо відступати. Як там можна охарактеризувати ситуацію, принаймні до нового року, як вона буде розгортатися і безпосередньо від чого це залежатиме? Краще, ніж передбачалося будь-якими песимістичними сценаріями. Це однозначно. Можу сказати, що на сьогоднішній день українським силам вдалося дещо навіть стабілізувати ситуацію на північному фланзі в районі Покровська. Дуже обережно скажу, що є тенденції до того, що вдасться цей напрямок взагалі зараз стабілізувати, тому що надривається Росія в своєму наступі на двох напрямках. Тобто вони думали від початку, що зможуть наступити і на Покровськ, і на Курахове. І це був такий амбітний план, і дійсно його реалізовували і мали успіхи. Але все ж таки той фактор, що другий місяць поспіль російські війська несуть, по суті, рекордні втрати, і це підтверджують вже і наші британські партнери, не тільки статистика Генерального штабу Збройних сил України, змушує їх дещо коригувати свої цілі, плюс дещо погодні умови і так далі. Тому зараз російські війська будуть зосереджені на захопленні Курахового. Я думаю, що якраз до кінця цього року це буде основна частина їхнього плану, а далі вже фактично, якщо вдасться захопити Курахове, просуватися далі на Покровськ і тиснути вже з південного флангу. Тобто, залежно від того, звичайно, скільки сил у них лишиться і резервів. Ось ці два напрямки будуть залишатися в пріоритеті. Так само ще є Куп'янський напрямок, там дещо складна обстановка. Але я вам можу сказати, що за прогнозами більшості наших західних партнерів, уже бої мали би точитися в Покровську, і Покровськ мав би бути близьким до того, що Росія його захопить, а вони тільки підходять до Курахова. Тобто, з точки зору темпів просування ворога, їх вдалося збити, а виходячи із завдань і цілей, які зараз ставляться перед українською оборонною операцією, це, скажімо так, успіх, тому що не дають їм розвинути темпи операції, швидкість операції, і це важливо. І можна навіть сказати, що від операції стримуючого виключно характеру, а це те, про що ви говорите, коли зупиняєш і відходиш, тому що немає можливостей, на деяких ділянках фронту українські сили вже підійшли до активної маневрової оборони. Часів'яр, Терецьк, тому приклад, дещо Лиманський напрямок, Південь, залишається навіть північний фланг Покровська. Тобто, попри всю важкість, попри всю складність, попри всі проблеми, з якими ми зараз стикаємося, все ще в тому, що потрібно більше снарядів і боєприпасів, все ж таки вдається ситуацію більш-менш стабілізовувати. Конкретно, якщо ми говоримо про Запоріжжя і про запорізький напрямок, ми бачимо, що ситуація, м'яко кажучи, вона дуже непроста, ворог постійно атакує, кабами саме Запоріжжя. Що ми можемо протиставити на цьому напрямку? Акти терору з бомбардуванням населених пунктів і, зокрема, Запоріжжя, цивільної забудови, вони, в принципі, на сьогоднішній день не мають нічого спільного із тим, що відбувається безпосередньо на лінії бойового зіткнення тут. Тому що на лінії бойового зіткнення якихось спростувань ворога не фіксується.
Вони змінили тактику. Так, зараз стали більше застосовувати штурми піхотними малими групами. Це дійсно факт. Пробують знайти шпарини в лінії оборони українських військ. Спробують фактично, ну скажімо так, дезорганізувати. Пробують розтягнути нашу лінію оборони. Все це є. Але сказати про те, що зараз російські війська можуть здійснити масштабний наступ з тим, щоб дійти до Запоріжжя і загрожувати безпосередньо обласному центру, цього не спостерігається. Що стосується протиставити на лінії бойового зіткнення, зараз наші підрозділи протиставляють все, що можуть. В рамках тих можливостей, які в нас є, і дрони, і артилерія, все працює. Що стосується КАБів, тут відповідь, вона, в принципі, постійна. Це більше можливостей для нашої авіації, щоб ми побачили більше, зокрема, літаків F-16 з належним озброєнням, і, звичайно, можливості так званого блукаючого Петріота, який міг би протидіяти російській авіації і відлякувати їх. Я вам хочу нагадати, що в нас не зафіксовано в офіційній статистиці Генерального штабу, але... Два випадки були протягом жовтня, коли впали російські літаки Су-34 на південному напрямку, носії КАБів. Це підтвердили росіяни. Ніхто не брав на себе за це відповідальність, але вони впали не через технічні неполадки. Тому я думаю, що і сподіваюся, що таких так само факторів буде ставати більше, і ці падіння літаків будуть призводити до того, що можливостей застосовувати КАБи теж ставатиме менше. І наостанок нашої розмови про приємне. Російські військові об'єкти стають усе більш досяжними для України, про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. З огляду на ці факти, так, які ми самі можемо і спостерігати в усіх пабліках, наскільки це все ж таки є системним, і яка у нас перспектива отримати дозвіл на використання далекобійної зброї? Принаймні, ми чуємо від політиків європейських, що вони спробують переконати чи на адміністрацію, аби ми до нового року це отримали. Це зараз буде вже своєчасно, воно зможе змінити ситуацію, чи просто буде помічним? Я можу сказати, що зброї завжди можна знайти застосування. Цілей дуже багато і в зоні досяжності цих ракет, зокрема, тому краще пізно, ніж ніколи. Звичайно, ми втрачаємо час, і це дуже прикро, але в цьому випадку, безумовно, навіть не можна ставити питання про те, що нам вона зараз не потрібна, що ми... Ні, у нас знайдеться застосування, цілі визначені, і про це наші партнери поінформовані. Буде чи не буде, побачимо. Тут я вірю, що буде. Знаєте, як лупайтесь у скалу. Я все ж таки сподіваюся, що вдасться, але побачимо. Що стосується наших можливостей, вони дійсно зростають, і комплексні спроможності, в тому числі навіть у Росії, визнали, що атака безпілотниками, яка відбулася оцими вихідними зранку в неділю, 10 листопада, вона була наймасштабнішою. І ми бачимо, що був удар успішний в Брянській області по складу з боєприпасами і озброєннями. Як тільки українські сили накопичують певну кількість безпілотників, одразу удари завдаються, а літають вони, ну, по багатьох регіонах Росії. Олександр, дуже дякую вам, що знайшли час за цю розмову, за роз'яснення ситуації, хоч вона надзвичайно складна. Ми всі це розуміємо, все це бачимо зі зведень Генштабу з того, що відбувається. Олександр Мусєнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.